протягом 2022-2024 років в багатьох містах України, незважаючи на введений воєнний стан, відбулось підвищення вартості проїзду в міському електротранспорті. В Одесі ми тримали ціни на рівні 2021 року. Однак, починаючи з 2022 року, відбувся значний ріст вартості матеріалів, запчастин та послуг, що в свою чергу збільшило витрати на ремонт та обслуговування рухомого складу та мереж підприємства. За таких умов виникає та збільшується різниця між економічно обґрунтованими витратами і діючими тарифами на перевезення пасажирів, що потребує перегляду відповідних тарифів для електротранспорту міста Одеса. КП «ОМЕД» провело розрахунок тарифу на проїзд у міському електротранспорті відповідно до діючого порядку, затвердженого наказом Мінінфраструктури. Згідно виконаних розрахунків, тариф на перевезення одного пасажира у трамваї та тролейбусі складає 17 гривень 69 копійок. Тариф для перевезення одного пасажира міським фунікульором складає 16 гривень 93 копійки. Таким чином, для забезпечення в подальшому належної якості надання послуг з перевезення пасажирів міським електричним транспортом, забезпечення ремонту та обслуговування трамваїв, тролейбусів, контактно-кабельних мереж підприємства, буде запроваджено новий тариф на разовий проїзд у міському електротранспорті у сумі 15 гривень. Разом з тим, при розрахунку запропонованої вартості постійних проїзних квитків збережені існуючі пільги на проїзд для учнів та студентів. Ціна однієї поїздки по постійним проїзним квиткам трамваєм або тролейбусом складатиме для учнів 2 гривні, для студентів 4 гривні, для населення 7 гривень. Орієнтовне підвищення вартості проїзду відбудеться з 1 грудня поточного року. Також одеськими перевізниками заплановано збільшення вартості проїзду на автобусних маршрутах до 20 гривень по місту та до 40 гривень на маршрутах, які прямують до 6 кілометрів Дьопільської дороги.